Пірати чи доведені до відчаю люди? Мальтійські військові взяли під контроль судно, захоплене біженцями. Люди наважилися на такий крок, аби тільки не повертатися до Лівії. Тетяна Логунова розкаже, чому. Порт міста Валетта. На цих кадрах мальтійські військові заходять на борт захопленого біженцями танкера. Розпитують екіпаж і заарештовують організаторів заколоту. Решту мігрантів автобусами доправляють до центрів тимчасового утримання біженців. Торговельний танкер захопили в середу вранці. Його екіпаж врятував в Середземному морі понад сотню біженців. Коли ж судно взяло курс на Лівію, група мігрантів захопила танкер і наказала капітану прямувати до Італії або Мальти. В офіційному Римі відразу заявили, це піратство, і італійці не дозволять мігрантам зійти на берег. Мальта погодилася прийняти людей. Деталі захоплення тепер з'ясовуватиме поліція. Втім, представники гуманітарних організацій вже заявили, вони не здивовані. Мовляв, люди захопили танкер з відчаю, бо не хотіли потрапити до лівійських центрів утримання біженців, де, за інформацією правозахисників, практикують тортури та знущання. Буквально кілька днів тому моторошний звіт опублікувала комісія в справах жінок-біженців. Автори документа стверджують, у Лівії мігранти зазнають сексуального насилля. Люди розказують нам, що стикаються з домаганнями з боку охоронців, яким нудно, а тому вони хочуть розважитися і отримати задоволення. Також ми чули, що місцеві можуть заплатити охоронцям, щоб потрапити до центру утримання біженців і мати змогу зґвалтувати жінку або чоловіка. За даними ООН, наразі в Лівії перебувають майже 700 тисяч мігрантів. 5 тисяч з них утримують у таборах для біженців. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».